Всім привіт! У цьому відео поговоримо про ранункулюси. Їх ще називають жовтицями або лютиками. Ростуть у висоту приблизно 45 см. На вигляд вони як маленькі трояндочки чи піончики, мають багато пелюсток, забарвлені в білі, червоні, рожеві, оранжеві, жовті кольори. Можуть бути двокольорними. Вирощують на клумбах, в садах. Дуже часто ці ранункулюси вирощують для зрізу, тому що в букетах вони виглядають просто неперевершено. Ростуть ранункулюси з отаких сухих корінчиків. На вигляд вони як маленькі восьминожки. Таке здерев'яніле, такі здерев'янілі корінчики. Оцими ніжками вниз, а це верхівка. І перед посадкою обов'язково їх потрібно намочити для того, щоб вони збільшились в розмірах, так набрякли і тоді швидше почали проростати. Але перш за все, перед тим, як їх замочувати, поговоримо про терміни посадки. Дуже часто лютики продають ще з зими, в лютому, і якщо ви придбали отакі корінчики на початку березня чи в лютому, то найкраще є два варіанти. Або потримати їх до кінця березня, початку квітня, і тоді пророщувати в маленьких горщиках, або так і зберігати їх в паперових пакетиках, або в тих пакетиках, яких ви придбали, в холодильнику приблизно там до кінця травня, коли температура вже на дворі буде теплою, і можна висаджувати їх безпосередньо у відкритий ґрунт. Зараз ми будемо говорити про те, як їх пророщувати в горщиках, щоб потім пересаджувати у відкритий ґрунт. Отож, найкраще садити в такі горщики, починаючи з кінця березня, навіть краще на початку квітня, тому що якщо швидше, в лютому, то світлового дня їм буде замало, їхні стебла, листочки просто будуть витягуватись, і цвітіння буде дуже дрібне, а може не бути його і взагалі. Того, сад, якщо ви хочете пророщувати, садимо на початку квітня. Як їх правильно замочувати? Ні в якому випадку не можна просто взяти воду і воду, оці корінчики отак закинути, і так вони замочуються. Тому що от вони починають набирати повітря, і вони просто задихнуться. Тому, так, ми його витягаємо. І покажемо, як робити правильно. Перш за все, замочувати потрібно в будь-якому фунгіциді для того, щоб не заразити ці корінці. Для цього можна використовувати циркон, іпін, максим. Крім того, варто додати стимулятор росту або якийсь укорінювач. Ми будемо давати укорінювач кеміра, вже перевірений, багато чого ми в ньому вкорінюємо, і так набагато швидше будуть вони проростати. А тепер по порядку, як правильно замочуємо. Так ж само, як і клубні анемони. Укорінювач, тут буквально його одна капелька потрібна на таку місткість, такого чорного кольору. Водичка зразу чорна. Розмішуємо. І будь-яку тканину, можна бинт, можна ватку, будь-яку іншу тканину просто замочуємо в цьому розчині. І на якусь посудинку, так, щоб вона повністю змочилася. Але щоб зайвої водички вона також не мала. Ось так. І цими корінчиками просто викладаємо. Можна також вологий ґрунт. Ось так. Вкладаємо корінчиками на цю тканину. Зараз ми візьмемо 5 штучок. І зверху ж накриваємо. І ось так вони набрякати, збільшуватись в розмірах будуть приблизно 2-3 години. Якщо у вас дуже такі ці корінчики пересушені, то може це зайняти приблизно 4-5 годин. І подивимось, що з цього буде. Пройшло 2,5 години, і зараз подивимось, який ефект. Так, ось такі соковиті. Значно більші.
тут сухенькі ще залишились. Бачимо, що вони такі невеличкі, дуже засушені, а ці вже соковиті, такі пружні. Ось один, два. Так, добре, що було видно. Тут верхівка, а тут корінчиками будемо висаджувати донизу, щоб краще було видно різницю. Зразу після того, як вони збільшилися, ось так набрякли, приступаємо до їх посадки. Найкраще садити кожен лютик, кожен цей ранункулюс в окремий горщик. Тому що при пересадці, коли будете пересаджувати у відкритий ґрунт, вони більш такі крихітні, тендітні, тому буде краще з комом землі зразу пересадити у відкритий ґрунт. Беремо такий легкий розпушений ґрунт з домішкою піску і садити потрібно ось так, корінчиками донизу на глибину приблизно 2 см. Вони самі в довжину мають приблизно стільки, того дуже акуратно ось так зверху присипаємо, що отут місце проростання може бути навіть і відкритим. Зверху ще трошки досипаємо. Ось так. Так, зараз візьмемо ще один. Насипаємо просто ґрунт і швиденько їх висаджуємо. Нічого не втрамбовуємо, просто акуратно посередині ставимо і зверху ще досипаємо ґрунтом. Після посадки ранункулюси в горщики ми поливаємо акуратно по краю і ставимо на світлий підвіконник. Ґрунт ще трохи осідає, тому потрібно підсипати. Якщо у вас ґрунт достатньо вологий, то після посадки можна і не поливати. Вибираємо найсвітліший підвіконник і як за ними доглядати. Час від часу поливаємо, коли ґрунт пересихає і бажано один раз в тиждень підживляти. І чекаємо, поки вони посходять, будуть появлятися листочки. І коли вже буде дуже тепло, це буде приблизно там з середини травня, можливо, в кінці травня або на початку червня, пересаджуємо відкритий ґрунт. Місце, де ви будете їх пересаджувати, обов'язково має бути світле, тому що лютики дуже люблять сонце. І там вони будуть найпішніші цвісти, будуть давати багато квітів. Все ж таки, якщо ви зараз не пророщуєте, то просто тримайте їх в холодильнику і посадите зразу у відкритий ґрунт, але також перед тим їх потрібно обов'язково замочити. В іншому відео я розповім про те, як правильно пересаджувати з горщиків відкритий ґрунт, як доглядати за ними протягом літа, щоб вони гарно цвіли. І також не забувайте, що обов'язково на зиму їх потрібно викопувати, тому що вони люблять тільки тепло.